поблагодарить всех чтецов. Мы замечательно сегодня читали. И там прочитаю свои слова Лекшан, украинскую мову. Не совсем украинская, але ж. Час на сум, час на розпач, промизу. Все, чого ти хочеш, ще чекає. Хай нерви крають, обіцянки дають, приймають. Хай надіями знову грають, є ще ціль. Тож забий на сумне і тебе. Я забуду про нього і тебе, все відкину, лишивши небо. Не зречуся найкращих мрій, ні з провини, ані з обов'язку. Хай ображені котяться в музику, час на розпач минув, то й Бог пізне, час злітать.